ще воскресне України і слава, і воля. Ши нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує мій браття у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від сяну до дону. В рідним краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Ще у нашій Україні доленька нам сміє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Козацького роду. О, завзяття праця щира свого ще докаже. Щастя волі Україні, пість гучна розляже. Слава стане поміж ворогами. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Queridos ucranianos, yo siempre digo que me enamoré de este país, me enamoré en un momento de flechazo amoroso que fue la mañana del 1 de diciembre del 2013. Ese espíritu que me impresionó de esa manera, espero que se mantenga y que gane la nueva Ucrania. Muchas gracias. Мені б дуже хотілося привітати наш народ з Днем Незалежності, але наша незалежність ще попереду. Я підтримую вас, люблю. Нам зараз нелегко. Слава Україні! As I start my last 2 weeks as British ambassador in Ukraine, I'd like to take this opportunity to wish all Ukrainians a very happy Independence Day on the 24th of August 2015, and to wish them every success and to assure them that Britain will continue its policy of support and solidarity for Ukraine in building a new, strong, successful, stable and unified Ukraine. All the best to all Ukrainians on this wonderful day. Вітаю усіх з Днем Незалежності і хай неодмінно збудеться одне найбажаніше бажання для всієї нашої країни, а все інше доєднається потім. Sveicu visus ukraiņus Ukrainas neatkarības dienā. Tā ir liela diena jums un visai Eiropai. Вітаю народ України з Днем Незалежності. Народ мужній, сильний,
рішучий, який довів, що він найкращий в світі, і ми заслуговуємо на гідне життя. Бажаю вам миру, добробуту, злагоди. Слава Україні! Kjære alle ukrainere, gratulerer så mye med nasjonaldagen. Greetings to all Ukrainians on Independence Day. Bonne fête, Ukraine! Sveikinu lietuvių draugus ukrainiečius su nepriklausomybės diena. Дорогі українці, вітаю вас з незалежністю, щастя, здоров'я, волі і свободи. Слава Україні!